Друзья, всем привет! Ось я вже нахожусь в городі Полтава. Думав, уже в Харкові десь включуся, вам трошки поснімаю. От. Загрузився я на восток. Виходить, у мене буде 3 вигрузки в Харкові. Потім Змійов. Ну, коротше, катаніни практично до кінця неділі. От, погодка, що я вам хочу сказати, їхав ото перед Березанню і десь до Яготина був ішов дощ, а далі якби все нормально, все сухо. На часах у нас уже почти 11:30. От. То я, мабуть, тільки сьогодні одну точечку вигружуся, бо там тоді неудобно з тих точок вертатися на парковку. Переночую я завтра вже з утра далі основні дві, там одна біля одної вигружу їх. І поїдемо з вами на Змійов. Ось така, бачите, дорожечка по Полтаві вже зроблена. Ну, вона вже давно зроблена, може хтось давно тут не був. От подивитесь, що вже можна спокійно сюди їхати, не боючися. Бо тут був, ребята, крах в плані дороги. Я тоді поїхав в п'ятницю, загрузився на роботі. Ото машина виходні перестояла. Сьогодні в 5 утра я встав, так я там кушать взяв з собою, чая попив, 5:30 вийшов і у 6 утра я вже виїхав в дальнобой. От. І оце ми з вами ще так досі їду, я вважаю, це скільки? 7, 8, 9, 10, ну, почти 5,5 часов оце, із дому до Полтави. Я вважаю, нормально. Читаю весь Київ, поки переїхав, бо я на правому берегу живу. От. Так що такі от діла. Так що я там уже далі, мабуть, включусь десь в Харкові, поснімаю вам. Бо тут таке, знаєте, дорожка однотонна, як би нічого такого нового тут немає. Нема що знімати, щоб вам щось показати. Так, я вже в'їхав з село Травневе. Теж вже практично перед Харковом. Тут часто любе стоять поліція за поворотом. От. Послівалок, ото як заїхав, бачите, що вам і казав. Поставлю сюди. Вон, ребята, стоять, то що я говорив з правої сторони. В Харківську область, це як заїхав, іменно послівалок, почали ремонт дороги повністю. Ось Харківську область перед Травневим. Іменно ями вирізають, залатують. Молодці. Погодка вроді би наладилась. Ну, бо в Києві, кажу, зараз іде дощик. А тут уже сонечко виявилося. Коротше, сонце у мене практично появилося, як я виїхав із Полтави. За Полтавою вже почало світити потихеньку сонце. До Полтави ще сонця не було. Ось Травневе. От. По времени у нас, дивіться, зараз, вважаю, час 07. Ну, я не знаю, побачу, може ще й вийде сьогодні все вигрузити у Харкові. Зараз перву, другу точку треба буде зараз набрати. Ось, бачите, що я вам казав, ось дорожні служби. І потихеньку взялися за ремонти. Бо тут взагалі сам цей участок дороги такий, що, ну, хорошого, чесно говоря, мало. Бачите, повирізали. Саме головне, щоб вони його все позалатували. Бо так, як вони люблять вирізати і оставити. Такі от діла. Так, ребята, я вже в'їжджаю потихоньку. Город Харков. Це зараз у нас тут Пісочин проїжджаю. Зараз проїжджаємо пост ГАІ і піднімаємося на мост. Під мостом і на мост, як на об'їзну. Та район Залютіно. На часах у нас вже без 22. Зодзвонився з другим клієнтом. Кажу, десь часіка 3 буду у вас. От. Я
якраз десь такий буде. Зараз поки вигружу, зараз ще на другий кінець міста поки переїду. От якраз воно часа три буде. Зараз побачимо, як тут вигрузять. Ну так, вроді би, оперативно тут вигружають. Але ж знаєте, раз на раз не приходиться. Я собі думаю, щоб мені там іще одну вспіть вигрузити точечку рядышком. Послі вулиці Морозова є така вулиця, називається Киргизская. Тоже в нас там бувають, заказують. От. Ох, латки повирізали. Сюди ще, як той казав, не встигли дійти. Поліцейські стоять. О, віса стоять на в'їзді в Харків. Львовський стоїть. Мабуть, наверное, дядько щось пишуть уже. Звісно, я замічаю, фури сюди їздять, але тут взагалі-то, бачите, 20 тонн знак стоїть на об'їзну. З цієї сторони не можна їхати. К сожалению. И тут так само, бачите, в городе латают. Ну все, мы тут, ребята, идем на подъем. На мостик. Ходим на подъем на мостик. Опача! Ну, чья-то туфля. Хтось туфлю потеряв. Так, їдемо ми на другу точку вигрузки. Зараз якраз проїжджаю з правої сторони, в мене автостанція при в'їзді в Харків. Показує, де то з полчаса їзди, минут 25, до вулиці Морозова. По навігації гляну, виходить, по времени показує однаково, тільки через город 15 км, а по окружній 26. Дивлюся, як би в мене время ще є в запасі. Не буду їхати на окружну, я говорю, округи наматувати, поїдемо через город. Зараз тільки 20 минут третього. А тут завжди, я представляю, що тут утром робиться. Коли весь народ в город з'їжджається. Це зараз, ось 20 минут третього, ну, можна сказати, нормально. Оце ці два світлофорчика проїхати. І буде, ребята, весело. І там, виходить, рядышком ще вулиця Киргизська, вигружаю її. Вони ще до п'яті, ну, товариш казав, там вже часа 4, що ще носом крутять, щось як вигружатися, що не таке, не поняв. Думаю, сьогодні я Харків закрою і на парковочку. Я завжди, як ту сторону вигружаю, то що вони тягнуться? Ось. Стало етот. Став обламався і сидить у машині. От. Я завжди там на аеропорту ночую. Навірно, сьогодні ми теж на аеропорту переночуємо. Я так собі думаю. А завтра тоді з утра і этот. А з утра завтра тоді поїдемо на. Видно, тут світлофори, їхати можна чи не можна. Наверно, ще ні. Бо світлофор над головою не видно. О, тепер поїхали. Зараз треба перестроїтися нам в ліву полосу, бо права тут поворачуємо. Із-за того, то виходить, ребята, і була пробочка, що посередині десятка стоїть, обламалася.
Так що зараз спускаємося вниз до ЖД вокзала, потім направо, забув як та річка називається, по набережній. І по набережній вдоль так потихоньку вискочимо на Харківську, кажу на Харківську, на этот Московський проспект. І там з Московського проспекта тоді, не пам'ятаю, там заправка Вух чи що, де поворот на вулицю цю Морозова, як-то так. Так, я вже виїхав на вулицю Морозова, бо так трошечки по городу петляв, цей струно я ніколи не їхав, то вже відео не включав. Інтересно, там торгові центри проїжджав, красиво так в Харкові, перераз я цими містами проїжджав. Зараз вигружаємося на вулиці Морозова, там вже якраз клієнт вже мене ждать. От. І їдемо там рядишком біля Морозова, вулиця Киргизская. Та й можна віддихати на сьогодні. Можна вважати робочий день окончен, ребята. Цілий день сьогодні сонечко, погодка отлична. Зараз я вам... 12 градусів зараз показує. Думав правий взяти, а тут такі ці рельси, шпали. Їхав поїзд, опоздалий називається. Так, все. Вигрузив я последню точечку в городі Харків. От. І тепер їдемо з вами на паркейшн. По цих катакомбах потихеньку виїжджаємо. Бо по-другому, к сожалению, тут ніяк. Трошечки подождав, бо в них цеха, ворота з двох сторон, то набрав заказчика, сказав, до грузчики подошли, да й вигрузили. Так, і у нас уже на часах без 24. Чотенько, да? Считаю, грубо говоря, в 2 часа заїхав. За 2 часа розвіз 3 точки. Зараз на парковочку, покушай, треба буде ще десь стати. Купить водички попить. І можна віддихати 4 часа, грубо говоря, без 20. Всім спасибо, хто додивився цей маленький мій кусочок поїздки. Не забувайте підписуватися на мій канал. Лайкати, дизлайкати. Ну і писати коментарі. Что да как. Вот так вот. Ямы такие, блин, ровчаки. Все, выехал с территории. Сейчас, наверное, десь машинку поставлю, да схожу в АТБшку. Якоїсь водички возьму.